Так, я запустила запис для того, щоб могли помалювати ще учасники, які не змогли доєднатися до сьогоднішнього заняття. Запис буде на каналі Ukrainian Art. Заходьте, ставте лайки, залишайте ваші коментарі, пишіть, звідки ви мене дивитесь. Я вкриваю зараз кулю сріблястою фарбою, акриловою фарбою, не гуаш, саме акрил. Вкриваю її по формі. Для того, щоб в нас все одно залишається малюнок від пензлика, і для того, щоб цей малюнок, рух пензлика не суперечив нашій роботі подальшій. Тому я ось так за формою, не наче полосочки на кавунчику. Срібна. У мене є срібна. Ми додамо туди ще срібна до сіра, добре? Слідкуйте, щоб фарба лягала тонким шаром, щоб вона ніде не скупчувалась такими щільними мазками. Якщо десь фарби лягло більш, гарненько розтирайте пензликом. Пензлик, ось для цього я писала, що сьогодні нам знадобиться такий величенький пензлик. А далі ми будемо працювати меншим. Куля в мене 10 см, по ній доволі зручно працювати. Ще можна брати 8 см кулю, це меншенька. Менше 8 не варто брати, бо по ним дуже складно працювати. Все повинно тоді бути таким дрібненьким, малесеньким. Зараз я пропрацьовую ті участки, де фарба не лягла. І трішечки чекаю, буквально 2-3 хвилинки, для того, щоб в нас перший шар посох. Поки в нас сохне кулька, можна знайти. У нас основний колір буде блакитний сьогодні, бо ж кулька зимова, ще темно-синій. Ми звикли працювати гуашевими фарбами. Гуашеві фарби ми зразу викладали на палітру. Але сьогодні акрилові фарби, вони досить швидко сохнуть, тому будемо поступово додавати на палітру. Ще світло-жовтий колір. Якщо його немає в наборі, то можна змішати білу на палітрі і крапельку жовтої. Вохра. Можливо, зелена. Я дуже хочу її додати, тому я відклала для сьогоднішнього заняття, побачимо, вона знадобиться чи ні. І для відтіночку я беру ще коричневий колір.
Пам'ятайте, не зробіть таку помилку, як я зробила минулу річ. Кульку ми тримаємо ось так, але на ялинці вона буде висіти ось так. Тому надалі під час розпису пам'ятайте, що у вас тут буде верх. Сьогодні я хочу зобразити такий український пейзаж, хатинку і петриківські квіточки. Хатинка в нас буде стояти на пагорбі, на галявинці. Тому я набираю світлий блакитний. Це блакитний з додаванням білого, такий пастельний. І на самому денці кульки малюю, знову ж таки, величеньким пензликом малюю коло. В нас минуле заняття, пам'ятаєте, було без ескізу. І ось воно було підготовче до новорічних. Бо кулю доволі складно розмітити олівчиком. І, в принципі, навіть якщо кулю вдасться розмітити олівчиком, потім олівчик важко прибрати. Тому вироби, на виробах майстри переважно не роблять ескіз. Ось таку галявинку можна збільшити. Знову ж таки, розтираю фарбу, щоб вона не збиралася. Товстим шаром. Вона більш-менш повинна лягати рівномірно. На пензлику ще блакитний колір. А тепер уявляємо, де в нас буде хатинка. І для хатинки також малюємо коло. Підмальовую. Так, як в нас зимовий пейзаж, то в нас іще будуть сніжинки. Сніжинки будуть такими кульками, але слідкуйте, вони повинні бути менше, ніж хатинка. Ось так. У мене тут змістилося ось тут сніжинка. Таку в хаотичному порядку ці снігові кульки. Так. І того. В мене знизу малявинка висихає. Наш сніговий пагорб. Потім я маю середню таку кульку. Це в нас буде хатинка. І бачите, я тут залишила такий невеличкий проміжок. Я ще додам сюди. Зараз покажу, що. І ще у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 снігових таких кульок.
Підмальовка під кульку. Наступним кроком я вже візьму менший пензлик. Це в мене четвірочка. Можна двієчко взяти, можна третій пензлик. І ось на рівні пальчику десь такий. Вмочаю блакитну фарбу. На кінчик контрастний колір, темно-блакитний. І намалюю до нашої галявинки такі вихрики. Перехідним мазочком. Вони можуть іти ось так. Вони можуть закручуватися, як завірюха. Вони можуть складатися в снігові листочки. І так я працюю у полі. Зараз ми робимо ще, можна сказати, нашу підложку. І нічого страшного, вам можуть якісь мазочки ваші не подобатись. Нічого страшного. Далі ми все доведемо до краси нашим улюбленим котячим пензликом. А це фоновий підмальовок. Який задає основну нашу композицію. Пані Лілічка, доброго дня. Чи можу я включитися у вашу історію сьогоднішню? Добрий день, звичайно. Бо я так заворожилася вашим малюванням, вашим таким терапевтичними рухами. Дякую. Я вітаю всіх учасників, які знаходяться в хабі і які сьогодні працюють за своїм власним бажанням над зміцненням такого свого психологічного стану душевного, так? І дуже дякую пані Лілії, яка розробила такий майстер-клас прекрасний на кульках. Ми назвали їх кульки сили. І якщо журналісти готові, то я коротко б розказала про наш проєкт. Якщо не готові, то можна трошки пізніше я зроблю включення. Як вам буде зручно? Будь ласка, скажіть. Можна зробити зараз. Можна і зараз, так? Да? Добре, тоді я можу починати. Скажете, коли починати? Можна починати. Ага, добре. Тоді мені хочеться запросити всіх шосткінців, всіх гостів нашої громади Шосткінської на наш проєкт новий, нашого музейного психосоціального хабу «Місце сили», який має назву «Кульки сили». До самого нового року, до початку 2024 року, року перемоги, ми так сподіваємося і молимося всі за це, ми будемо малювати на наших кульках сили нашу перемогу.
арт-терапія в музейному психосоціальному хабі перетвориться на таку казкову, трошки дитячу активність. Такі в нас відтворюються ательє з різними напрямками. За напрямком петриківського розпису ви бачите зараз, коли національна ідентичність пробуджується в душах людей за допомогою їх творчого процесу. Коли люди починають діставати з глибин своєї підсвідомості, з глибин своєї творчості якісь певні мазочки, які колись робила на пічечці, або на хаті, або на рушнику їхня прабабуся або прапрабабуся, коли кожен рід має свої символи. І коли ми дістаємо оці знання всі з нашої скриньки роду, з наших традицій, це зміцнює нас зсередини. Ми розуміємо, яке в нас міцне коріння, і тоді наші плоди виявляються найсмачнішими, найкрасивішими. Тобто, що відбувається в цьому процесі? В цьому процесі відбувається відтворення національної ідентичності в творчості. І це дає людині вже результат, вже йде з нашого заняття учасник з такою кулькою, яка буде висіти на новорічному дереві, новорічній ялинці в кожного хаті, і це буде давати таку наснагу і силу на наступний рік. Такі самі кульки сили ми будемо робити в різних техніках. Техніках фототерапії. У нас є такі ательє, коли фотографії шостки будуть розміщуватися на такі кульки і висіти також в наших житлах або десь на наших роботах, щоб шостка з її красивими місцями надихала нас і надалі. У нас цю техніку буде проводити Борис Семенович Рубак, наш волонтер, який веде напрямок фототерапії. Також в нас є напрямок нейрографіки. Ми почали вже з вівторка робити такі кульки сили в техніці нейрографіки. І продовжимо це робити до самого Нового року. Також у нас є техніка, така заняття з дітками, це хібукітерапія. Коли ми в різних арт-техніках робимо різні активності з дітками. Це і артбуки, це і малюнки, це і якісь певні поробки. Все це створено для того, щоб в дитині активізувалася її творча сила. Щасливо чаю. Дякую. Я просто в університеті в Л'єжі на конгресі психотравма. І тому така знайшла я собі такі кафетерії, де тихенько. І що найцікавіше, ми ще пропонуємо працювати з тілом. У нас є волонтер, який працює з тілесними техніками, коли людина може через тіло покращувати свій емоційний стан. І ось поєднуючи фототерапію і тілесну терапію, у нас з'являться ще кульки, які розробить на своїх майстер-класах спільно з нашим волонтером, який займається тілесною терапією з Олегом, пані Анна Бабак, яка веде такий творчий напрямок наших ательє. Тож я запрошую до нашого хабу всіх шосткинців і всіх гостей нашої шосткинської громади на такі творчі ательє. Це поєднання психології, це поєднання арт. Тобто це те саме зцілення мистецтвом, яке ми ведемо вже з самого початку війни. Ми надаємо все необхідне. Нас підтримує наш друг, спонсор нашого хабу, це, якому ми хочемо висловити подяку, це Алекс Декок. Нідерланди, Бельгія, всі ці країни також підтримують діяльність нашого хабу. Тому розклад роботи нашого хабу, отут точно прошу журналістів дати правильну інформацію, ми працюємо щодня, окрім понеділка і неділі. У всі інші дні можна прийти і записатися на ці заняття. Тож, залишається до Нового року зовсім мало. Готуємо кульки, сили для того, щоб рік перемоги 2024, як ми всі мріємо, став ось таким символічним роком нашої сили. Дякую. Дякую. Дякую вам, пані Олена. Наших учасників дати інтерв'ю, тому що учасники на минулому занятті, я їх теж просила, дуже сильно умоляла, але ніхто не словечечка не сказав. Тому я вас дуже прошу, кожного з учасників, запросіть інших людей, щоб якомога більше людей прийшло на наші заняття. Тому що я ще хочу додати трошечки. Саме про цю Петриківку. Можна?
Я хочу висловити величезну подяку нашій волонтерці пані Лілії Горбель, яка на початку війни приїхала до шостки, яка почала відвідувати наші перші заняття з нейрографіки. Згодом пані Лілія дала свою виставку особисто в арт-центрі, куди приходила велика кількість шосткінців, іноземні гості. Ми пов'язані з Петриківським музеєм, який додає на наші заняття свої екскурсії онлайн, де граються пісні, виконуються на різних музичних інструментах національні наші старовинні пісні українські, мелодії. Ми розуміємо, що означає кожен мазочок в цій Петриківці, тому що це достеменно наша ідентичність в цьому мистецтві, в цьому арті. І пані Лілічка перемогла всі оті складні моменти. В неї загинуло багато квітів, які лишилися в Чернігові під час обстрілів в будинку, коли неможливо було потрапити. Вона вам того не розкаже, вона дуже скромна. Я розкажу зараз. Зараз в неї буяють на підвіконнях іще кращі фіалки, ніж та колекція, яка була загинула. І пані Лілія перемогла в собі оту всю тривогу і ті втрати і вийшла на той рівень, коли зараз вона дає вже свої майстер-класи. Ви бачите, які унікальні зараз ідуть заняття, коли з Чернігова до шостки онлайн надходить оця мистецька техніка, психологічна техніка, тому що її підхоплюють у шості психологи і виявляється продукт, який ми зараз бачимо. Я думаю, що відгуки наших учасників, вони скажуть самі за себе. От тепер все. Я вас дуже люблю, пані Лілічка, дякую вам, дякую за супровід Ані. І Ані, вони там мають бути. Пані дякую. Ані. Дякую вам, а ви подивіться, не знаю, чи видно, в мене тут за спиною така ялинка. Ви бачите, з чого та ялинка? Я бачу, та ялинка близько, квіти я бачу на задньому фоні і бачу оця військова штука. Ні, військової немає, військова поїхала вже по адресу, а там в мене сидить кібуки, і там в мене замість ялинки кущик хризантеми, який я врятувала від морозів, і він тепер мені прикрашає оселю, бачите, замість ялиночки. Я думаю, що ви врятуєте багато ще таких кущиків в наших душах, в наших квітучих садах, які треба рятувати зараз. Треба казати, мені погано, я потребую допомоги. Треба йти і проголошувати про свою ситуацію складну. Тому що от зараз на конгресі, це світовий конгрес, в якому беруть участь учасники з Африки, психологи з різних країн, з Канади, США, Бельгії, європейські країни. І головне, що я звідси винесу, от першим вам розказую, це те, що травма передається на три покоління. Три покоління людей зачіпляє травма. І це в тому випадку, якщо вона не проговорена і над нею не працюють. От що відбувається. Тому зараз ви лікуєте не тільки себе, а й своїх дітей і своїх онуків. Отам у нас в хабі. Просто здавалося б малювання. Просто здавалося б якийсь пензлик. А ні, не все так просто. Тому що гени навіть після травми, гени всередині наших організмів, клітинок, вони змінюються. Вони повністю хімічний склад. Коли відбувається така рана емоційна, хімічний склад змінюється. І якщо то не проговорювати, оті рубці, вони передаються і на третє покоління навіть. Так що ваші дітки будуть абсолютно здорові, бо ви тут, ви з Петриківкою, ви в хабі і робите свої кульки сили. А ще ми звертаємось, я додам, а ще ми звертаємось, практикуючи петриківський розпис, який практикували ще наші бабусі і прабабусі, ми звертаємось до нашого коріння. І це дуже важливо саме звернутися до наших попередніх поколінь і передати цю техніку наступним поколінням для того, щоб вона не була втрачена. Абсолютно точно. Я вас цілую, обіймаю. Дякую журналістам за те, що ви вибрали нас на цей час. Ми стали вашим пріоритетом, ми вас дуже любимо. І ми кожній з телекомпаній подаруємо свою кульку сили і підпишемо, щоб ви про нас не забували. Добре? Дякую вам, пані Олена. На все добре. До нових зустрічей. До нових зустрічей. Так, а тим часом наші кульки снігові я вже прикрашаю зернятками. Ось так, по колу, темно-синьою фарбою. Кожну кульку
І подивіться, які в нас розквітають снігові кульки, квіти. І ще в нас народилась хатинка. Віконце цієї хатинки я виконала з 4 відбиточків піпеткою. Піпетка – це також інструмент майстра Петриківського розпису. Це звичайна піпетка, що купується в аптеці. Резиночка на скляну платформу натягується так, щоб був пружний тільки кінчик. Ми вмочаємо фарбу і робимо відбиточок. І виходить ось такий відбиточок. Піпетку можна замінити ватною паличкою або зворотнім боком пензлика. Озирніться навколо, будь-що кругленьке, що дасть круглий відбиток, підійде. І так, віконце – це 4 кружечки жовтою фарбою, а верх хатинки – це наша циболинка. Виконана перехідним мазочком. За основний колір я брала пастельний жовтий, а на кінчик пензлика набирала вохро. Ще я додала по кульці ось такий підмальовок жовтою фарбою кружечки. Тут в нас розквітнуть квіти цибулиночки. Поки я зачекаю, поки цей підмальовочок висохне, бо наступний шар фарби можна накладати тільки тоді, коли висохне попередній, для того, щоб фарба не потягнулася за пензликом. А ось ці блакитні кульки вже підсохли, і тому я малюю сніжинки. Якщо є питання, задавайте. Є питання. Як настрій? З'являється новорічний настрій? Посередження. І це чудово. Бо котячий пензлик, він потребує максимальної концентрації уваги. Він не дозволяє відволікатися. І в цьому його арт-терапевтична така властивість. Ми не можемо думати ні про що інше. О, кулька падає. В нас вчора вже падав сніжок і падав ось саме ось такими великими сніговими брилами. Ой, зараз падає, і зараз, до речі, ще й лягає в нас сніжок. Дуже велика заметілість, мені дитина підказує, і він вже одягається ліпити снігову бабу. Але я бачу, ти вже збираєшся. Денсе, там, де ми малювали коло, теж вже підсохло. І спочатку я ось ці пелюсточки завірюхи оздоблюю кінчиком котячого пензлика. Бачите, я малювала завірюху, і за вікном почалася завірюха. Так буває.
До нового року ми намалюємо зимові сюжети, а також петриківські мотиви на кульках. Або можна не тільки на кульках. Підійде будь-яка поверхня, можна дерев'яна. Вже на наступне заняття можете підготувати або кульки, або якісь дерев'яні заготовки. Можна брати і папір, можна малювати листівочки вітальні з тими сюжетами, що я буду давати. Дерев'яні дощечки готові, що продаються в магазині «Скрипка». Підійдуть для малюнку. Дерев'яні дощечки? Так, по дереву дуже гарно малювати акрилом. Можна малювати по дереву і гуашу. Чим мені подобається розмальовувати вироби саме акрилом? Після розмальовування акрилом не обов'язково виріб покривати лаком. Малюнок буде і так триматися. Не потрібно щось додавати до фарби, окрім води. Не потрібно підбирати, який клей підійде, бо якщо малюєте гуашу, то потрібно додавати у фарбу клей для того, щоб фарба трималась на поверхні. Не потрібно боятися, що коли ви будете покривати лаком, а гуаш обов'язково покривається лаком, не потрібно боятися, що воно змішається за пензликом і малюночок зіпсується. Акрилова фарба гарненько тримається на поверхні. Я ось розписувала металеву поверхню гільзи. І акрилова фарба прекрасно лягла на неї теж. Це така універсальна фарба. На вихідних ми розмальовували склянки, вази, чашечки. І також акрилова фарба прекрасно працює і по склу, і по тканині. Така універсальна. Тому по виробам раджу користуватися саме акрилом. Зараз до Нового року дуже багато продають таких заготовочок. І дзвіночки, і рукавички. А якщо ви нещодавно практикуєте петриківський розпис, то беріть заготовочку більшеньку. Якщо ви вже маєте досвід, тоді можна брати меншеньку. Як же працювати на малому? Ви берете менші пензлики. А сюжети всі ті ж самі. Якщо випадково поставили плямку на кульці, її можна перетворити в сніжинку або поверх додати оздоблення. Ось я зараз додаю такі гілочки, стеблинки. І плямки зовсім не видно. Далі, ось те колесо ми на самому початку намалювали галявинку. Я її також оздоблюю зернятками. Така дрібненька робота. Дрібненькі мазочки, вони придають роботі ажурності і вишуканості. Дякую.
Ось так, просто з зернятками. Зернятко – це відбиток котячого пензлика. Зараз я працюю котячим пензликом, не наче штампиком. Зернятко – це найпростіша техніка Петриківського розпису. Зверніть увагу, я не відразу ставлю пензлик, а починаю від кінчика і поступово на п'яточку. Від кінчика на п'яточку. Сьогодні пальчики гарно працюють, бо ми перед початком їх підготували. Раджу робити ось таку гімнастику перед заняттями. Це надасть пальчикам такої вправності. А тепер я ставлю наступний рядочок зерняток. Їх можна ставити і в хаотичному порядку. Намагайтесь, ми сьогодні працюємо так, я одною рукою тримаю кульку, друга рука майже без опори. Намагайтесь все-таки десь знаходити опору, так мазочки будуть більш впевнені. Я ще додаю по контуру нашого будиночка тоненьку лінію котячку. А ще можна виділити віконечко. Пропрацьовую куртовину. Оздоблюю. До мазочків можна додати ось такі краплиночки зернятка. Жовті кружочки, я так поняла, внизу, так? Да? Так, було питання? Жовті кружечки внизу, так? Да? Жовті кружечки також ми хаотично розкидаємо по колу, як і сніжинки. Це наші майбутні квіти-цибулинки. Розумію, дякую.
Їх можна додавати, а можна не додавати. Це за бажанням. Можна залишити тільки сніжинки. Можна сніжинки густіше робити. Ну, тобто не так ріденько. В мене залишилось між сніжинками багато місця. І для цього я додала заготовочку таку під квіти. Коли жовтенька підложечка висохне, я промальовую цибулиночку від зовнішніх листочків. Також я взяла синій колір, блакитний і синій на кінчик. І підкреслюю форму нашої цибулинки. Переходжу до наступної. Спочатку зовнішнє листя. А потім поступово заповнюю. Серединку. До речі, традиція прикрашати різдвяну ялинку прийшла до нас з Німеччини. Спочатку ялинку прикрашали їстівними, чи печивом, чи цукерками, яблуками. І ось саме кулька, вона символізує яблуко. Зараз яблука вже ніхто не вішає на ялинку, а вже є ось такі кулі. Спочатку були скляні кулі вішали на заміну яблук. А зараз вже є і пластикові. Пластикова кулька дуже зручна тим, що навіть коли вона впаде, не розіб'ється. Мене в дитинстві дуже засмучувало, коли різдвяна іграшка з різдвяної ялинки розбивалася. А ще прикрасою української оселі до Різдва був дідух. Дідух – це перший сніп жита або пшениці,
який до Різдва зберігався в колуні, а на Різдво найстарший чоловік сім'ї заносив діду до оселі. Діду збирався з необмолоченого колосся, а після Різдва його прибирали, колосся віддавали, зернятка з колосочки віддавали худобі. А так він був в оселі до самого кінця різдвяних свят. В нас в хаті стояв дідок, не знаю, зараз він є чи ні. Зразок дідуха від пані Олени. Намалювавши квіти, не забудьте їх приєднати до нашої галявинки, бо в Петриківському розписі нічого не може висіти в повітрі. Сніжку можна, ташці можна, а квітка вона росте. Тому квіточку я приєдную до галявинки. Зараз будинка буде ховатися за будинком. Це буде перша моя кулька, якщо я скажу, що в цьому році на Лівенці буде перша кулька відбувана на Лівенці. Я додаю тепер тонесенькі вусики петушинки. Вони так і називаються, ці мазочки. Петушинки. Бо схожі на півечку у хвості пензлі. Дякую, до речі, вам за ваші відгуки. Я сьогодні, затамувавши подих, слухала. Мені дуже приємно. Дякую вам за ваші відгуки, що ви залишаєте в соцмережах, в моїй групі. Я завжди з задоволенням перечитую всі-всі-всі. І в мене неначе крила виростають. Це дуже важливо для творчої людини отримувати відгук. Мені важливо знати, що мої заняття корисні. І це спонукає мене створювати всі. Тому, якщо ви дивитесь зараз мій урок в записі, зупиніться і залиште хоча б малесенький смайлик.
А можливо, у вас є питання? Ви можете під відео залишати ваші питання. Я обов'язково на них відповім. Або побажання до малювки. Ми малювали вже за запитом наших користувачів. Малювали кактус петриківським розписом, малювали пташечку. Ці заняття є на каналі. Ще в мене в запиті, я пам'ятаю, лежить трояндочка, і ми обов'язково помалюємо її. Мене звати Єва. Єва, ти вперше пішла на Петриківку? Так. А чому ти вирішила це питати? Тому що Алла, це моя тетя, вона мені розповіла, як тут прикольно, і я вирішила спробувати. І мені дуже сподобалося. Що саме ти робиш? Мені сподобалося робити з цим ножом. Це важко робити чи це легко? Розкажи, в чому складність робити? Складність в тому, що ти треба натискати, і в мене не дуже виходить, тому що ось якось так в мене тут вийшло і не дуже гарно вийшло. Ну, це ж тільки перша спроба, так? Буде краще. Для першого кафу зразу це гарно. Вона тепер от усіх вона сіра, от вона яскрава, рожева. Чому саме такі кольори? Тому що я люблю багато всього різного. І тому вирішила зробити таку кульку, так? Ти її подаруєш комусь, чи залишишся таким домом? Я залишу собі. Дякую. Вибачте, можна ми продовжуємо? Можна? Даніл, переходь сюди, ти можеш, тому що ми будемо повертатися. Чи не наступити, ні на що? Це Альдеона. Катя, це будемо зараз ще є? Так. Став на пол. Ні, став на пол. Оборудок. Представтесь, будь ласка. Мене звуть Ольга. Я вже кажу, мабуть, другий рік з вересня того року. Це моя друга кулька в петриківському розписі. Це моя кулька, ми малювали на нейрографіці. Ось, ну, я, пані Ліля малювала своє, мені захотілося трошечки змінити. Свої, я намалювала, свої. Да, да, я намалювала свою. Будь ласка, скажіть, будь ласка, наскільки важливі такі заходи зараз? Ну, по-перше, вони мені допомагають в роботі. Я працюю в школі. Коли проходило свято, в нас була виховна година по писанкам, то я вже діткам, коли розповідала про писанку, в мене не було, як то кажуть, де мені взяти. Я їх принесла свої. І показала. Вона дуже мені допомагає в роботі. Ну і як? Зараз дуже складний час. І тому, коли сідаєш, малюєш, як то кажуть, все забувається. Дякую. Позитив. І можна сказати, що ресурс, отримую ресурс. Позитивний ресурс. Позитивний ресурс, так. Дякуємо, Вики. Дякую. Ручно, все нормально. Ну, вам заляпала. Зараз в основу нашої кульки я додаю краплиночки, перлиночки. Їх можна додавати зворотнім боком пензлика. У мене такий спеціальний інструмент, який називається DOTS.
Також ці перлинки я додам на хвильки. Я так поставлю. Ага. Я не знаю, акрит має підсипати швидко. Акрил підсихає швидко, якщо він накладений тоненьким шаром. Це важливо слідкувати. Ось, наприклад, у квіточці в перехідному мазочку тут тоненько в мене було накладено, і воно досить швидко висохло. А ось коли я ставлю такі краплиночки, з ними дуже обережно, бо вони будуть довго сохнути. Тут доволі товстий шар фарби. Мені було дуже приємно почути, що хтось вже свою кульку вибудовує, і це прекрасно, коли ви будуєте свої композиції. Я вам даю, от і сьогодні саме, я вам даю ідею, а з цих елементів, які ми сьогодні взяли, можна набудувати безліч кульок. І мені дуже цікаво, які кульки вийдуть у вас. Будь ласка, фотографуйте, а можливо відео для того, щоб показати кульку з усіх боків, і додавайте до нас у групу. Можна міняти все, можна міняти кольорову гаму, можна брати зовсім інші елементи. Кулька, ну і робота взагалі на ось так уже на об'єктах, коли ми відходимо від паперу, вона творча, вона розвиває нашу креативність. Тому я раджу, можна чашечки розписувати, до речі, от за чашки я сьогодні не сказала, можна чашки розписувати. Акрил прекрасно лягає на чашки. Я ставлю серединки на наші сніжки. І темненьким кольором охрою на наше віконечко також ставлю відблиск темніший. Можу на бельгійську вашу. Тепер нашій кульці нам потрібно гарненько висохнути. Добре. Можна поставити її в стаканчик, а коли вона висохне, можна вже зняти з палички, одягти оцей тримач для кулі і прикрашати ялинку. А можна вкрити шаром лаку для того, щоб вона була блискуча і красива. Я зараз покажу кульку, яку я малювала самостійно. Прошу, горячіше. Ось така в мене сова. Я вкривала лаком от саме для блиску. І ось такий бантик. В майбутньому буде урок і по такій кульці. А друга сорта можна зараз? У мене зараз сохне ось така кулька з символом Різдва, дідухом, з колосочками, пташечка. Ні, я говорю... І колосочки. А де мої? Дякую вам, хто сьогодні працював зі мною. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки.